Це відома всім історія про жадібного Скруджа, що проходить довгий та важкий шлях переоцінки цінностей. Це, мабуть, чоловік, який в пошуку свого минулого шукає там багате майбутнє. І в ньому зумів розтіряти все, в тому числі кохання там. Чи легко було знайти Скруджа в собі? Ні. Сама історія смурна, втім подача яскрава та весела. У мюзиклі панує атмосфера свята, різдвяного свята, з піснями, з танцями, з радістю, звичайно, з магією, як же без неї. Так як ці події відбуваються в Лондоні, його повноцінно відтворили на сцені. Ну, по-перше, в декораціях, вдруге, в постановці. Це, мабуть, як грають актори. Ми над цим працювали, шукали певну пластику, цей стрижень, так, як вони себе поводять. Усі рухи продумані та відточені. Це заслуга режисерки з пластики. Мюзикл – це така вузьконаправлена специфіку твору. І виклик для мене був це, як оживити весь малюнок. Як рухом оживити не тільки навіть акторів, а ще і предмети, які їх оточують. Ось. Тому зробити виклик – це зробити 3D-малюнок з цього всього. Персонажі протиставляються один одному. Скрудж – жадібний та має пристрасть до грошей, а його племінник найбільше цінує сім'ю. Мій персонаж Фред, він був одним з тих вогників, який розтопив серце Скруджа. І він змінився. Можливо, і не було тих духів. Це його діалог із самим собою, з його альтер-его. Він сам себе переконував. Актор, що грає мера Лондона, каже, його персонаж навчить глядачів чесності та самовідданості, адже сам він безсовісний та лукавий. Але він теж має свою чарівність, на відміну від Скруджа, тому що Скрудж, він такий скряга і жадібний до грошей, а цей хитрун, який мені здається, що його обрали, він ще бачив, а коли він побачив можливість обманювати людей, він осліп. А персонаж Боб навчить не опускати руки. Коли в нас щось не виходить, у нас така є фішка. І в мене особисто, я впевнений в багатьох, коли там щось не ладиться, ти вже таки думаєш, ну це погано. А ні, він нас вчить якраз, що треба вірити в хороше, треба бути позитивним, і тоді Всесвіт тобі сторицею це віддасть. Мюзикл є вкрай актуальним у цей складний час, каже художній керівник театру. Ми сьогодні розуміємо, що найцінніше – це життя. Ми сьогодні розуміємо, наскільки важливо бути поруч зі своїми рідними, близькими, наскільки важливо спілкуватися. І от саме ця п'єса, саме цей матеріал дозволяє глядачу запропонувати діалог переоцінки цінностей. Дніпровський глядач познайомиться зі Скруджем уже у Різдво. Прем'єра мюзиклу запланована на 24 та 25 грудня. Треба змінитися тут і одразу. Все, що було, те було. Ну і десь так. Будемо разом, зустрінемо разом Різдво. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».